Віка, ти Севик чи Судя? Судя. А Сивик? А Сивичка то хто? Діду, баба, Андрій. І? Яна, Таня і Овсен. А мама? Тоже. Севичка? Да. Ти теж Севичка? Ні. Частково та? Правда? Двері відчиняються. Тут працює тато Свин. Ти на маму похожа? Знаєш, ти Севичка? Привіт, тато Свин. Пані Кріль і пані Криця працюють з татом Свином. До нас прийшли двоє дуже особливих гостей.